Леді і джентльмени, схоже, щось прибуло в Англію. Це метеорит? Гадаєте, воно прилетіло з Марсу? Були спалахи на Марсі, і ось вони тут. Там щось всередині. Воно відчиняється. Цього ніхто не міг передбачити. Цієї осені. Вони наближаються. Заряджай! Вогонь! Джордже! Ми маємо дати їм відсіч. Тікайте! Війна світіва. Переклад Саботим озвучено в одне рило.